Пане Віталію, тема, яка не просто не сходить з перших шпальтів, а лише набирає обертів, це вибори президента США. Цього вівторка там відбудуться дебати між кандидатами. Дональду Трампу тепер протистоятиме Камала Геріс. Чого чекати від події? Чого ви від неї очікуєте? Ну, насправді це дуже важлива подія. Ми добре пам'ятаємо дебати між Джозефом Байденом і Дональдом Трампом. Абсолютно, до речі, незвичні дебати, тому що до цього часу дебати між кандидатами, ще не затвердженими конвенціями своїх партій у Сполучених Штатах, не проводилися. Тепер от вони відбулися і призвели до приголомшливого результату, тому що кандидат, який виграв праймеріз від демократів, відмовився в результаті від участі у виборах президента США. І тепер це дебати між кандидаткою, яка затверджена з'їздом демократів, яка повернула демократам сподівання на стабільність, я б сказав, їхній партії, не просто на перемогу на виборах, тому що вона об'єднала фактично всі ці групи демократів, які до цього моменту були між собою в такому очевидному конфлікті щодо майбутніх виборів президента США. Вони боялися, що вибори вже програні, якщо в них будуть брати участь Джо Байден. Я досі в цьому не певний, але це таке. Тепер потрібно буде зрозуміти, як Камала Харріс тримає удар, коли вона розмовляє з Дональдом Трампом безпосередньо. Тому що одна справа – це мітинги, а інша справа – це дебати, коли вони будуть разом. Від цих дебатів, від наступних дебатів залежить реальна доля цих виборів. Тому що нам може подобатися Камала Харріс, комусь вона може не подобатися, але люди будуть робити висновки саме у зв'язку з тим, як відбудуться ці дебати. Тобто, ясно, що дебати можна програти, а вибори виграти, але від дебатів дуже багато що залежить у сприйнятті виборців, зокрема тих виборців, які ще не визначилися своїм вибором у тих штатах, в яких буде вирішуватися доля американської президентури. Пане Віталію, от щодо недавньої заяви Путіна, що нібито він знову ж таки буде вболівати за демократа, як він сказав, що він підтримав би Байдена, так само він сказав Камала Геріс. Ну, найочевидніше це те, що він не хоче зливати з своїх агентів, да? Ну, я думаю, що це просто таке красиве знущання в путінському стилі. Він же любить знущатися над Заходом. Він же, в принципі, сказав, чому він підтримує Камалу Харріс. Тому що в неї заразливий сміх, сказав він. Це те, що весь час говорить Дональд Трамп. Це такий, фактично, знаєте, анекдот. От Дональд Трамп говорить, що за Камалу Харріс не можна голосувати, тому що вона дуже так сміється гучно і розлого. В неї заразливий сміх. А ми скажемо, що ми її підтримуємо, тому що в неї такий сміх. Тобто, фактично, ми погоджуємося з Дональдом Трампом, що вона якась придуркувата. Але ми це робимо навпаки, говоримо. Але ми знову таки звертаємо увагу на її сміх, як на недолік. Так що я взагалі не вважаю, що звертати увагу на ці слова російського президента не потрібно. Тому що він разом із цим сказав, що Дональд Трамп – це людина, яка під час свого перебування на посаді президента Сполучених Штатів запровадила найбільше санкцій проти Російської Федерації. А це неправда. Тим президентом, який запровадив найбільшу частину санкцій проти Російської Федерації, був Джозеф Байден, саме тому, що у лютому 2022 року почалася велика війна Росії з Україною, і Сполучені Штати реагували на цю війну зовсім не так, як попередні 8 років. Ось цього, я б сказав, конфлікту між Москвою і Києвом, який спочатку був такий досить гарячий в період саме Барака Обами, коли були запроваджені перші санкції, а потім він був досить тривалий час заморожений. Це було все президентство Трампа. Тому виникає питання, з якого такого біса Трамп мав запровадити більшу частину санкцій проти Росії. Але Путін це говорить, тому що йому абсолютно все одно, що говорити. До речі, майже на фінішній прямій передвиборчих перегонів син президента США Хантер Байден визнав себе винним у ухиленні від податків. Питання постає, чому саме зараз? Ну, мабуть, на цього такого питання відповіді очевидно і немає, але мабуть, у вас є якесь припущення, чи це якось пов'язано з компанією? І як на вашу думку, чи це може вплинути на результати виборів? Я думаю, що якщо б балотувався би Джозеф Байден, це було б важливою подією для республіканців саме. Тому що вони порівнювали це зізнання Хантера Байдена з тими звинуваченнями, які висуваються проти Дональда Трампа.
Але ситуація, коли Джозеф Байден залишає Білий Дім, коли треба боротися з Камалою Харріс, яка була прокурором, і в якої немає таких, я б сказав, в шафі кістяків, які можна витягти на світло і говорити про те, що от вона теж не без гріха. Я взагалі не думаю, що це якось серйозно вплине на вибори, тому що всі розуміли ситуацію з Хантером Байденом. До речі, Джозеф Байден сам неодноразово висловлювався щодо цієї ситуації, однак вона так чи інакше кидала на нього тінь як на кандидата у президент. Ну а тепер, коли він фактично завершує свою політичну кар'єру, це точно не виборча історія. Я не впевнений, що республіканці будуть її активно використовувати. Угу. А як ви думаєте, чи будуть вони використовувати історію української операції, наприклад, в Курську? Тут багато хто каже, що це було спрямовано саме на те, щоб якось допомогти демократам, що ось, дивіться, вся ця допомога, вона була немарна. Ну і з цього приводу також можна припустити, що і все ж таки дозвіл на використання далекобійної зброї буде наданий заради того, щоб продемонструвати вже виборцям результати своєї допомоги. Я зараз кажу про Democratic Ticket. Під час свого інтерв'ю телеканалу CNN, яке Камала Харріс давала разом із віце-президентом, кандидатом на посаду віце-президента Волцем, вона взагалі жодного разу не згадала про Україну. Вона говорила про Близький Схід, про Ізраїль, про те, якими мають бути шляхи вирішення конфлікту, про Україну в цьому інтерв'ю взагалі не прозвучало, просто тому, що це не американська передвиборча тема. Це може нам подобатися, може не подобатися, може це і краще, що вони не розмовляють про Україну під час своєї передвиборчої кампанії. Єдиною людиною, яка говорить про Україну під час передвиборчої кампанії, є Дональд Трамп. Але знову-таки він говорить про Україну у контексті Росії. Помітьте, що він згадує про Україну тільки тоді, коли він говорить про необхідність покращення стосунків з Росією. Тобто його також не хвилює Україна, і він розуміє, що його виборця не сильно турбує Україна, а його виборця турбує погіршення стосунків з Росією, тому що Росія ядерна держава, тому що потрібно робити щось, щоб її відірвати від Китаю в цьому сенсі. Так що я не думаю, що на наступ українських військ у Курській області якимсь чином може вплинути на американську передвиборчу кампанію, що він був подарунком демократам. Можливо, хтось в Києві так вважав, але я просто вважаю, що ця ситуація ніяк не пов'язана із тим підсумком, який ми побачимо у листопаді. Пане Далі, ви бачили всю цю історію з тим, що викрили знову ж таки агентів Кремля, які намагалися вплинути на інформаційний простір, да, в Штатах, і ці люди, які працювали на RT, колишні Russia Today. І зараз, де вже в Штатах кажуть багато таких ломів, тобто інфлюенсерів, кажуть, що Путін буде мститися. І що взагалі всім американським журналістам треба просто негайно покинути територію Росії, аби не бути таким, знаєте, розмінним матеріалом, да, в якості потенційних заручників. Ну, це питання знову-таки для тих журналістів американських, які працюють в Росії, наскільки вони почувають себе в безпеці. Журналіст – це така професія, яка примушує нас ризикувати так чи інакше. От, щодо впливу росіян на виборчі процеси, на інформаційні процеси, теж ніяка не новина, тому що це така річ, яка просто під ліхтарем видна. Знаєте? Просто це питання, чи хочеш ти бачити цю тінь під ліхтарем, чи не хочеш. Захід досить довгий час намагався себе переконати, що велика кількість людей, які працюють на Захід, на Заході, на російські інтереси, це люди, які просто займаються своєю професією, просто мають іншу точку зору, що це не оплачені російські агенти. От я побачив прекрасну ілюстрацію того, це обшук у Саймса, ведучого першого каналу, якого зараз Федеральне бюро розслідувань Сполучених Штатів реально обвинувачує у роботі на Росії не пропагандистський, а у тому, що він разом із своєю дружиною, до речі, його дружина – це дочка колишнього радника президента Російської Федерації по зовнішній політиці Дмитра Рюрікова, тобто це така номенклатура московська, що вони допомагали першому каналу виходити з-під західних санкцій, відмивали гроші. І от я бачу коментар одного колишнього російського журналіста, який теж живе у Сполучених Штатах, який говорить, ну очевидно, що його переслідують саме за журналістську діяльність. Я не поважаю його погляди, я не поважаю його вибір, але вони йому пред'являють претензії за журналістську діяльність. І він ілюструє це прес-релізу Міністерства юстиції Сполучених Штатів.
А в прес-релізі чітко говориться, що мова йде не про те, що він говорить як ведучий на першому каналі, а в тому, що він брав участь у злочинних схемах з відбиванням грошей першого каналу. Він просто звичайнісінький російський агент. Ба більше, я вважаю, що пан Саймс став агентом російських спецслужб ще тоді, коли він виїхав в Сполучені Штати, що він був, в принципі, торпедований в Сполучені Штати Комітетом державної безпеки Росії Радянського Союзу, що була використана репутація його матері, знаменитої адвокатки, яка захищала дисидентів, і його батька, теж відомого юриста, який також виступав із програмою юридичною разом із його матір'ю на Радіо Свобода, що вони використали репутацію цих людей досить непогано у Сполучених Штатах для того, щоб заслати в цю країну завербовану, невідомо з яких причин, людину. І, до речі, його батьки, вони досить обережно ставилися до контактів навіть з ним, коли вони вже мешкали у Сполучених Штатах. Тому що вони могли зрозуміти, чим дихає їхній власний син. Ну, звичайно, ніхто не піде писати заяву на свого сина. Ви знаєте, мій син агент КГБ. Але це теж досить проста історія. Людина довгий час працювала в Сполучених Штатах. Людина організовувала поїздки до Москви колишнього американського президента Річарда Ніксона. Значить, мала доступ до таких людей і співпрацювала з ним. Людина займалася серйозною аналітикою в Сполучених Штатах, і я впевнений, весь цей час обслуговувала інтереси Комітету державної безпеки Радянського Союзу, а потім Федеральної служби безпеки Російської Федерації. І ця людина особливо не приховувала своїх політичних поглядів. Вона була імперцем, вона підтримувала агресивні дії Росії по відношенню до інших колишніх радянських республік завжди. І це не була аналітика, це було виконання завдання. І тепер, коли кажуть, ось когось там заарештували, якщо ви не хочете бачити, що на клітці, де написано «Віслюк», сидить тигр, то ви і не побачите, ви будете думати, що це Віслюк. От і все. А скільки таких випадків в Україні, скажіть, будь ласка, яка була буквально інфільтрована російською агентурою з 90-х років, коли люди, які були агентами КГБ СРСР, ставали агентами Федеральної служби безпеки Росії і водночас могли займати найвищі посади в українському істеблішменті, керувати спецслужбами, працювати в спецслужбах. Люди з російськими паспортами призначалися міністрами оборони України. Та й зараз наявність якихось там контактів чи родичів в Російській Федерації не є якоюсь проблемою для державної служби в країні, яка, в принципі, для Російської Федерації об'єкт для знищення. Так що навіть ми, що там Сполучені Штати, навіть ми, країна, яка бореться за своє існування, нічому не навчилися і буквально кладемо собі шию під гільотину російських спецслужб. Що говорити про Захід? Пане Віталій, ну, що говорити про Захід, трошки пропоную по інший бік Атлантики, ну, тому що у Франції саме нарешті знайшли прем'єра, і це Мішель Барньє, таке ім'я його. Він очолював переговорну групу ЄС під час Брекзиту. Барньє – це правоцентрист, тоді як перемогу на парламентських виборах 2 місяці тому здобув альянс лівих. Що це означає для Франції, на вашу думку, політична нестабільність? І як це може позначитися на позиції Парижа щодо нас, до України? Ну, я думаю, що це якраз призначення прем'єр-міністра Франції ніяк не впливає на французьку політику щодо України, тому що зовнішньою політикою Франції займається президент країни. Так, це цікава внутрішньополітична історія, пов'язана там із здатністю Еммануеля Макрона маневрувати. От він спочатку, фактично об'єднавшись з лівими, зупинив тріумф ультраправих, які вже виграли вибори до Європейського парламенту і вважали, що у них в кишені і французький парламент, і, можливо, наступні президентські вибори. Зараз шляхом призначення правого прем'єр-міністра, якого змушені будуть підтримувати і праві, і навіть ультраправі у французьких національних зборах, він не дав можливість посилитися лівим. Чому? Тому що очевидно, що якщо Марін Ле Пен вирішить, що її партія буде виступати за вотом недовіри уряду Мішеля Барньє, вона не може це зробити, якщо вона об'єднається з лівими, то вона легко цей уряд повалить. То наступним прем'єр-міністром буде вже лівий, а не правий політик. А вона цього, звичайно, не хоче, тому що вона може вважати, що лівий політик на посаді прем'єр-міністра може бути її опонентом на президентських виборах. Тому ультраправі приречені певний час підтримувати новий уряд Макрона, так як ліві були приречені допомагати Макрону
у виборах до національних зборів зупинити Марін Ле Пен. Але це дуже небезпечна гра. Тому що Еммануель Макрон почав кампанію по дострокових виборах до національних зборів, переконуючи всіх, що він здатний зупинити правопопулістський виклик, що треба рятувати Францію від Марін Ле Пен. І тепер, після того, як він врятував партію Францію від Марін Ле Пен, він має спиратися на підтримку Марін Ле Пен у парламенті для того, щоб працював його уряд. Правда, дивна ситуація? Так що ця ситуація може призвести до того, що той, хто врятував партію від Францію від Марін Ле Пен один раз, подарує цю Францію Марін Ле Пен наступного разу. Це дуже ризикована гра. Я не скажу, що Макрон не може виграти. Він вже багато разів доводив, що він гросмейстер таких маневрів. Але як буде зараз, ми не знаємо, тому що не завжди ти виграєш партії, навіть, так я б сказав, ретельно розплановані в політиці. Пане Тарі, наступна тема, вона була на початку тижня, але в нас підсумкова програма, і це дуже важлива тема, як зараз кажу про поїздку Путіна до Монголії, де його не арештували, хоча б могли б. Монголія ратифікувала Римський статут і, відповідно, визнає юрисдикцію Міжнародного кримінального суду, а цей суд, як ми знаємо, ще торік у березні видав ордер на арешт Путіна. Ну, найочевидніше, мабуть, банальне питання, чому його не заарештували в Монголії. Я б уточнив його, чи можна це розцінювати як таку операцію Пекін, Москва, Улан-Батор, да, і що це, звісно, було з подачі там Пекіну зроблено, і чи це все ж таки прецедент для інших країн? Ну, по-перше, я маю сказати, що ми прекрасно розуміємо, що навіть ставити на питання, чому Путіна не заарештували в Монголії, некоректно. Якщо б була хоч найменша можливість арешту Путіна у Монголії, він би туди не поїхав. Це ж очевидно, що він поїхав під гарантії безпеки. Чому вони його запросили? Тому що він переконав їх, що його варто запросити. І я думаю, що тут багато було моментів, які Монголію примусили це зробити. Перший момент – це те, що Монголія досить серйозно енергетично залежить від Росії. Вона 95% своїх нафтопродуктів отримує від Росії. Друге, це те, що їй потрібно балансувати між Росією і Китаєм. От ви говорите про якусь китайську операцію. Ні. Якраз візит президента Росії до Улан-Батору показує Пекіну, що в Монголії є кілька центрів впливу. І що Пекін не може розраховувати на те, що він буде повним гегемоном на території цієї країни, яка, як ми пам'ятаємо, була колись його складовою частиною. І яка вважалася з точки зору міжнародного права складовою частиною Китаю ще до 70-х років минулого століття. Третє, Улан-Батору важливо було запросити Путіна саме на 85-ту річницю битви при Халкінголі. Тому що для Монголії це важливий момент для суверенітету. В той час, коли радянська армія воювала немовби разом з монгольською при Халкінголі, Монгольську Народну Республіку Незалежною Державою вважали тільки дві країни світу – Радянський Союз та Тувинська Народна Республіка. Всі інші країни вважали цю країну невід'ємною частиною Китаю. До речі, та країна, з якою воювала Монголія, Манчжоу-го, вважалася незалежною країною тільки однією країною в світі – Японією. Це була війна двох сателітів, які з точки зору міжнародного права були просто Китаєм. Як ДНР, ЛНР між собою воювали, розумієте? А це просто Україна. І тому Монголія, яка зараз вважається всіма країнами світу суверенною незалежною державою, і яку визнає сам Китай як незалежною державою, важливо нагадати про витоки своєї історії, яка б не відбулася, якби не енергійна підтримка Москви. І тому присутність тієї людини, яка знаходиться в Кремлі зараз, є важливою частиною монгольської державної легітимації. І ми про ці всі речі забуваємо, а для керівництва Монголії, тим більше це про керівництво з колишньої Монгольської народно-революційної партії, яка керувала країною весь комуністичний період. Для них це набагато важливіше, ніж 150 ордерів Міжнародного кримінального суду. Тому що мова йде про їхні економічні інтереси, мова йде про їхню державну легітимність, і мова йде про те, що їм все одно нічого не зроблять в Міжнародному кримінальному суді. Ніяких інструментів немає. А щодо прецедентів для інших країн, мені здається, це теж дуже дивна постановка питань. Проблема не в тому, чи хочуть інші країни, чи не хочуть запросити Путіна. Звичайно, більшість країн глобального півдня бажала б його в себе бачити. Питання виключено у контрольованості судової системи.
От в Монголії вона, незважаючи на те, що це демократична країна, в якій змінюється влада, судова система досі контрольована, тому що це посткомуністична країна. Ви ж знаєте, як це буває. Демократія є, а суд, він частина оцієї еліти, старої еліти, еліти, яка створилася ще в часи Хурлагіна чи Белсана, Юнгагіна, це Цидембала. Так чи інакше. А от в Бразилії, вибачте, неконтрольований суд. Може, президент Лула хотів би запросити Путіна, але суд. А у Південно-Африканській республіці неконтрольований суд. Може, Сіріл Рамафоса і хотів би запросити Путіна. Але суд. І Тобто Путін намагався, до речі, обов'язково. намагався. Ну, намагався, але ж Рамафоса йому продемонстрував, що суд у нього не підконтрольний. Так що Путін обов'язково відвідує інші країни, які ратифікували Римський статут, за однієї умови. Що керівники цих країн, які будуть його запрошувати, чи яких він буде переконувати його запросити, контролюють судову систему, і там не буде ніяких несподіванок. Так, це буде, і це ще один ляпас в бік міжнародного права, в бік міжнародного правосуддя, але ми мали це очікувати. Я, коли Путін був звинувачений судом у Гаазі, багато хто казав, що він неймовірно перелякався. Якраз казав, що все буде навпаки. Путін буде використовувати цей ордер для того, щоб розтоптати міжнародний кримінальний суд. Він буде інакше до цього підходити. Він завжди, знаєте, він розповідав історію про пацюка, якого він дитиною загнав в пастку, і пацюк розвернувся і кинувся на нього. Так от він такий пацюк. Ви можете загнати на його в пастку, але ви завжди маєте очікувати, що в цій ситуації він буде на вас нападати. Він не буде переляканий сидіти в пастці. Це абсолютно брехливий образ Путіна, який він сам про себе створює. Путін завжди нападає, коли опиняється в складній ситуації, і завжди намагається розтоптати тих, хто його намагається принизити чи поставити на місце. І з міжнародним кримінальним судом він намагається саме так робити. Але знову таки, можливості його обмежені, тому що країни, які ратифікували Римський статут, і водночас лідери, яких контролюють свою судову систему, дуже мало. Так що його можливість в поїздок все одно дуже-дуже обмежена. Далі, ну і остання тема. Наприкінці цього тижня в Німеччині відбулася чергова зустріч контактної групи підтримки України, так званий формат Рамштайн. Його головною темою судіч з усього було надання дозволу ЗСУ бити західною зброєю глиб російської території, але поки цю заборону, схоже, не вдається зрушити. На вашу думку, чому? Ви знаєте, я чув таке взагалі думку, і це був впливовий військовий експерт, який в часописі, якщо не помиляюсь, Foreign Affairs, написав, що ну, взагалі, такий дозвіл небагато чого б змінив би. Ми просто переоцінюємо його, а все ж таки можливість ескалації, вона, мабуть, взагалі переважує цінність, яку ми могли б отримати, і користь від цього дозволу. Ну, формула тут дуже проста. Захід завжди цю ескалацію, можна сказати, формулює з точки зору того, наскільки вона може призвести до ядерної ескалації. І він обережно пересуває червоні лінії. Тим більше, мені здається, що західні політики, от на відміну від українців, вже усвідомили, що це багаторічний конфлікт, що це ми тільки на початку цьому конфлікту, що 2,5 роки – це взагалі не термін, може бути і 5 років, і 7. І якщо ми дивимося реалістично на цю війну, як на війну 20-30-х років, я говорю про війну високої інтенсивності, не про такий конфлікт, який після неї залишиться. Якщо ми так до цього підходимо, може так воно і не буде, але вони можуть до цього так підходити, то можна ще буде в 2027 році дати такий дозвіл. Якщо цей градус підвищувати і підвищувати, то в тебе мають бути роки. Це роки, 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 роки війни. І потрібно, щоб на кожний рік була можливість нового підняття ставок, нового пересунення червоних ліній. Але я вважаю, що Путін своїм завзятим бажанням знищити Україну якнайшвидше буде сприяти тому, що Захід буде давати свої дозволи не тоді, коли вони планують, а набагато раніше. Тому що ця війна, безумовно, буде йти в бік ескалації, збільшувати можливість ескалації між Росією і між Україною, збільшувати можливість нових конфліктів. Ми тільки на початку таких жахливих процесів, про наслідки, які навіть не хочеться говорити, тому що очевидно, що ми на порозі глобальної конфронтації, від якої постраждають ще мільйони і мільйони людей. А зовсім не тільки ті люди, які вже постраждали за 2,5 роки оцієї обмеженої, локальної, все ж таки, російсько-української війни на території виключно України. І
тепер там кількох районів Курської області Російської Федерації. Ні, все буде набагато масштабніше, чорніше, жахливіше, і ми всі станемо свідками цієї величезної драми, яка обов'язково буде розігруватися на наших очах, якщо не вдасться зупинити цю війну. Ні, або якщо Путін не помре, все ж таки. Якщо Путін помре, я впевнений, що чекійський режим, який збережеться в Росії, продовжить його справу з такою ж енергійністю. Смерть Путіна може навіть призвести до ще більшої ескалації, тому що наступник з Путіна може вважати його слабкою і достатньо обережною людиною з точки зору необхідності відновлення імперії. Смерть у Путіна шанс, але шанс як на деескалацію, так і на більш серйозну ескалацію цієї війни, в якій ми живемо. Пане Віталію, дякуємо вам за інтерв'ю.